Вітаю, друзі, на каналі «Мистецтво Поля Сергієнка». Друзі, ну що, вже багато аграріїв закінчили польові роботи, ми сподіваємося. Дехто, мабуть, залишив кукурузу зимувати, дехто ще, можливо, не зібрав кукурудзу, цукрові буряки, ще залишається обробіток ґрунту. Але в основному всі роботи виконані. І вже і морози на носі. І в цей час, коли короткий день, коли тривалі ночі, осінь, ну, сподіваємося, що у вас є час для того, щоб зробити аналіз, підсумувати цей рік. І сподіваємося, що у вас накопичилась маса питань, що робити в наступному році, щоб бути більш успішним, ніж в цьому році. Що робити з тим чи іншим видом обробітку ґрунту, системою захисту, мінерального живлення, які підібрати гібриди. Ми, коли на каналі випускаємо відео, нам ви задаєте багато запитань, і ми прагнемо відповісти на них. І ми раді, що ви це робите. І задавайте обов'язково питання, які вас турбують. Ми розуміємо, що якщо ти знаєш мало, то в тебе є завжди тривога. Ти завжди знаходишся в ситуації, коли хочеш знати, а можливо знати ні від кого. То ми вам, друзі, пропонуємо, щоб ви задайте нам питання, які вас турбують, а ми будемо вибирати час для того, щоб на Ютубі відповісти на ваші запитання. Друзі, ми хочемо розпочати таку практику, давати відповіді на YouTube-каналі в онлайн-режимі. Тобто ви зможете задавати запитання, і ми відразу будемо відповідати на них. Тому, друзі, я сподіваюся, що це буде цікаво і корисно і для вас, і для нас. Ми хочемо знати вашу думку, коли, який день, в який час було б найбільш продуктивно і ефективно. І тому напишіть нам про це. Ми будемо вам вдячні і чекаємо на вас і ваші запитання. З вами я, Олексій Сергієнко, команда ArtFeels. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. На все добре. Слава Україні!